4 роки тому, 11 березня 2020 року, оголосили пандемію ковіду. Страх перед невідомою хворобою, масковий режим, закриття шкіл, кафе, ресторанів, заборона масових заходів. Перші смерті, сотні хворих, переповнені лікарні та втомлені медики. Коронавірус перенесли чи не в кожній родині. Багато хто втратив рідних і близьких. Чи хворіли і як переживали період пандемії, журналісти Терну запитали тернополян. Було досить таки страшно, але якщо порівнювати з часами, які зараз, то пандемія це зовсім сприймається не так, і це не страшно, а з вакцинацією зовсім не страшно. Наша сім'я хворіла так декілька разів, і після вакцинації, звичайно, і легше переносили, і не хворіли ніби. Коли почалась пандемія коронавірусу, паніки, ну, в Києві, я з Києва сама, паніки я такої дуже великої не бачила, і сама я не панікувала, і щеплення я не робила, тому що я більше полагалась на свій імунітет, що він спрацює і що я і так буду виздоравлювати без оцих щеплень. Зразу я нашила масок і пороздавала родичам. Я розуміла, що маски якісь дають ефект. І коли йшла в магазин, я надівала маску. Найгірше було усвідомлювати, що буде потрібно сидіти довгий час вдома, ніде не виходити, невідомо, що там відбувається назовні, на вулиці. От, може, від нас щось ховають, може, там ще гірше відбувається, невідомо. У мене в родині всі перехворіли. Я особисто переніс трохи важко. З самими легенями не було ніяких проблем, але взагалі я переніс це як якийсь дуже важкий грип в якимось такому темпі. Ось. І мені, як людині з хронічними захворюваннями, було доволі важко. Так, я відразу поїхав в лікарню, я провів там 2 тижні. Ось. Тобто, дуже багато ліків пішло, дуже багато всього. Таких якихось яскравих симптомів, яких описували тоді в новинах, я не помітив. Але єдина річ, яка зараз зі мною залишилась, це в мене досі погіршений нюх. Тобто інколи він пропадає взагалі. Ось це мені доволі заважає, доволі сильно в повсякденному житті. Починалось так, як усіх, паніка. Ми більше сиділи вдома. Мили все, дверні ручки протирали, навіть підлогу. Що ще пам'ятаю? Пам'ятаю, як теж всі в магазинах в масках ходили. Ми з малими виїжджали за місто в парк, в ліс гуляти. Ну, а потім вже потрошку стало тихіше, адаптувалися. Тоді, коли ще ніхто не знав, що таке ковід, і всюди писали, що в Тернополі типова пневмонія і забиті всі лікарні. Ми хворіли з малими по майже 2 місяці, не могли відкашлятись. Відносно школи було все чудово. Сказав, радість була. З дому взагалі не виходив. Вдома сидів. Я не вакцинувався, ну, якось не хотілося. Перші декілька днів взагалі сиділи вдома, нікуди ніхто не виходив, в масках, в рукавичках. Пізніше, вже десь через місяць, орієнтовно після початку, ми вже почали зустрічатись з друзями, трошки сидіти, трошки все ніби стихло. І вже такий страх ніби почав пропадати. Я не хворіла, я не здавала ні разу тесту, і в мене не було поганого самопочуття взагалі. У мене родичі, сім'я так хворіли по декілька разів, ковід-тести підтверджувались, але, в принципі, такого, щоб якісь дуже сильні симптоми, в когось нічого не було. Я не вакцинувалась, в мене вся родина вакцинована, я одна не вакцинована. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.